17:30, час новин на телеканалі АТR. Сьогодні 20 жовтня, це 966-й день анексії Криму. Ви дивитеся «Заман» в студії Ескандер Меметов. Заступника голови Меджлісу Ільмі Умерова викликали до управління ФСБ Криму. Про це повідомив голова ЦВК Курултаю Заїр Смедляєв. Після того, як Умерова виписали з клініки, де він проходив примусову психіатричну експертизу, російські силовики з ним не зв'язувалися. Окупаційна прокуратура Криму звинувачує Ільмі Умерова в закликах до порушення територіальної цілісності Росії. В Бахчисараї відбулися чергові обшуки в будинках кримських татар. Силовики на цей раз прийшли до сервера Абдулалієва та Енвера Ясана Серверових. Обшуки відбувалися в рамках антитерористичної операції. Приводом стало фото з віце-президентом Конгресу кримських татар Лінуром Іслямовим. Сам Іслямов пов'язує сьогоднішні обшуки із публікацією скарги, що викривають так званого муфтія Криму в співробітництві з ФСБ. Естественно, власти каким-то образом должны были каким-то образом отомстить не только там Ленуру Ислямову, сюда они не могут отомстить, а именно попытались отомстить тем людям, которые там, находясь, или выкладывают в сети социальные, что-то еще. Те ребята, которых делают обыск, наверное, где-то со мной сфотографировались. Это могло быть или по дороге, или в Киеве, или на блокаде. Это могло быть где угодно. Я не помню этих ребят, не знаю. И никаким образом никогда в жизни они не были ни в батальоне, и никаким образом с нами не связаны. Мы понимаем, что они хотят сделать больно, сделать именно не только мне, они хотят сделать больно всему крымско-татарскому народу. Чтобы народ встал и поехал. А печально то, что те люди, которые там остались, вот в лице сегодняшнего там псевдомуфтията там, или имамов, которые сейчас читают молитвы по листочкам, которые им дает ФСБ, они остались там для того, чтобы, оправдывая свои поступки тем, что они остались халхучон, или там каким-то там милетучон, там чем-то еще вот работают на Код ТВ. А на самом деле вот показала практика, что они остались уже, в принципе, палачами. То есть они информаторы, палачи собственного народа. В окупованому Криму відбулася низка судових процесів. Зокрема, у Сімферополі відбулося 29-те судове засідання у справі Ахтема Чийгоза, якому закидають організацію масових заворушень 26 лютого 2014 року біля стін Верховної Ради Криму. Крім того, призначено розгляд апеляційних скарг Ремзі Меметова, Енвера Мамутова, Зіврія Псеїтова і Рустема Більватова, яких затримали в Бахчисараї 12 травня цього року, а потім звинуватили в участі у Хізбут Тахрір. А у Бахчисарайському районному суді мав відбутися суд у справі Мустафи Маушева. Проте суддя захворів, тому засідання перенесли на 25 жовтня. Маушеву закидають участь у масовому заході – зібранні у будинку заступника голови Меджлісу кримськотатарського народу Ільмі Умерова. Нормандська четвірка домовилася про дорожню карту з виконанням мінських домовленостей. Її розроблять експерти і затвердять лідери нормандської четвірки до кінця жовтня. Президенти Петро Порошенко, Франсуа Олланд, канцлер Ангела Меркель і Владимир Путін домовилися про введення на Донбасі збройної поліцейської місії ОБСЄ. Вона має гарантувати безпеку під час проведення там виборів. Путін не заперечував. Крім того, домовилися про безперешкодний допуск представників Червоного Хреста до ув'язнених на окупованих територіях. Петро Порошенко наполягав на обміні заручників у форматі «всіх на всіх». Переведення формату відносин в формат створення робочої дорожньої карти, де буде чітко визначені дві складових. Складова послідовності кроків, які ми робимо для імплементації Мінських угод, і гарантій їх виконання. Підтвердили, що ми готові розширити місію ОБСЄ у зоні відведення і пунктах зберігання важкої техніки. В зоні відводу і в пунктах хранення тяжелої техніки. Одна з цілей, яку має ця дорожна карта, це надати Україні доступ до своїх кордонів і можливість вільного пересування по всій території України. Це все визнав і президент Росії, який відіграє важливу роль в регулюванні конфлікту. Криваві іграшки для Путіна. Напередодні переговорів у Берліні нормандську четвірку зустріли демонстраціями. Серед пікетувальників – українці та сирійці. Їх об'єднує російська агресія на батьківщині. Під ногами активістів закривавлені дитячі іграшки.
Ми зібралися тут сьогодні з вимогою припинити бомбардування дітей в Алеппо. Ми виклали понад 100 поранених плюшевих ведмедиків, щоб показати 100 дітей, які потрапили під бомбардування і померли в Алеппо протягом останніх тижнів. Ми сподіваємося, що сьогодні Ангела Меркель скаже «Досить». І ми, як міжнародна спільнота, більше не можемо стояти осторонь. Ми вимагаємо, щоб Путін зупинив бомбардування і почав працювати в напрямку встановлення миру в Сирії. Телеканал CNN підбив підсумки заключних теледебатів між кандидатами в президенти США від демократичної та республіканської партії Гіларі Клінтон та Дональдом Трампом. Клінтон здобула впевнену перемогу, її підтримала 52% опитаних, Трампа – 39%. Клінтон також виграла у Трампа 6 хвилин ефірного часу і під час виступу більш розгорнуто розповіла свою позицію. Росія займається хакерством, зламуючи американські сайти, сервери приватних осіб і інститутів. Владімір Путін хоче бачити на посаді президента США маріонетку. І Трамп готовий на це і готовий хвалити Путіна. Ще ніколи іноземний уряд не втручався так в наш виборчий процес. У нас 17 розвідомств, цивільних і військових, а Трамп швидше повірить Путіну, ніж нашим фахівцям. Я не знаю Путіна, ніколи з ним не зустрічався, але якби США порозумілись з Росією, було б добре. Клінтон не любить Путіна, бо він обійшов і її, і Обаму в міжнародній політиці, і є розумніший за них обох. І до новин з Криму. Хочеш відпочивати за кордоном? Плати. Регіональне відділення Російського союзу туріндустрії в Криму і Севастополі пропонує ввести податок на виїзд для туристів, що збираються відпочивати за кордоном. Про це повідомляє Кримське інформаційне агентство. З відповідною пропозицією до керівника Федерального агентства з туризму Олегу Сафронову звернувся голова регіонального відділення в Криму і Севастополі Борис Зеленський. Аналогічні звернення направлені до Російського союзу туріндустрії і до Міністерства курортів і туризму окупованого Криму. Таким чином, туристичні компанії хочуть розвивати вітчизняний туризм. Сімферополь потерпає від бруду. Уздовж вулиці Бела Куна в посадках купи сміття. Комунальники ігнорують мішки з будівельними і побутовими сміттям. Майже півроку в радіусі 10 метрів жодної урни. Мы вот видим здесь вот мусор. Нам он очень не нравится, как жителям города Симферополя и жителям этого района. Желательно, конечно, чтобы его убрали, потому что мусора очень много. Там дальше тоже валяется по посадкам, сады портят общий вид. Я живу в этом районе, но в других домах, около ЖЭКа. Вот у нас около ЖЭКа убирают очень хорошо. Но опять-таки перед домом. А вот за домом и вот такие вот места, вот кусты насыпаны, это, конечно, и люди свиньи, понятно, что должны сами тоже что-то убирать. Імпортозаміщення по-аксьоновськи. Глава окупаційної влади Криму запропонував замінити слово «флешмоб» на словосполучення «народна забава». Під час обговорення заходів до Дня народної єдності було запропоновано провести народну забаву «Хоровод народів Росії». Напередодні мешканці окупованого Сімферополя проводили народну забаву на честь знищеного терориста Мотороли. Кримчани більше не зможуть пересилати гроші до материкової України. Система грошових переказів «Лідер» включена в український список санкцій. В тому ж списку платіжні системи «Юністрім», «Золота корона», «Колібрі», «Блізко» і «Анелік». До останнього часу «Лідер» залишався єдиною платіжною системою для перерахування грошей між окупованим Кримом і материковою частиною країни. Інші платіжні системи, в тому числі російські, з Кримом не працювали. У Києві розповіли про історію кримських татар. Освітня платформа на волонтерських засадах провела лекцію, в якій розповіла про розвиток відношень між Україною та кримсько-татарським народом з часів Кримського ханства і до сьогодення. Послухати лекцію прийшли більше 20 людей. Слухачі зізнаються, для себе дізналися багато нового та позбулися кількох стереотипів щодо кримських татар. Я очень с удовольствием хотел бы рассказывать про такие лекции, потому что крымские татары, знаете, это такой феномен, да, вообще, как бы в мире. Крымские татары очень много что могут подарить миру, да, сама даже мысль крымско-татарская, наука,
У крымских татар это все есть. Толерантность. Мы очень хорошо живем с другими народами. Да? Мы знаем, как это делать. На одній з лекцій познайомились з Мефою, і він сказав, що може розповісти про кримських татар. І ми залюбки погодились і організували з ним таку зустріч, лекцію, яку афішували в інтернеті. І, власне, запросили всіх, хто зацікавлений і хотів дізнатися більше про кримських татар і про історію, культуру. І мені стало цікаво взагалі їхня історія, їхня культура, як вони живуть зараз, тому що ми якось відрізані більше від інформації з Криму, наприклад. Тому ми вирішили поцікавитися, так би мовити, в першоджерелах. Запросили МФУ для того, щоб він розказав про історію, сьогодення і майбутнє кримських татар в Україні. Я взагалі фанат історії, і мені дуже імпонувало те, що був такий історичний екскурс формування кримськотатарського народу. Відомий музикант Мобі засудив окупацію Росією українського Криму. В інтерв'ю, опублікованому в інтернет-виданні «Комерсант», він запропонував росіянам подивитися раціонально на анексію Криму. Внаслідок захоплення чужої території, втрати іміджу на міжнародному рівні та зростання курсу долара. Це погана інвестиція грошей для російських платників податків, вважає музикант. Мобі не вперше зачіпає українську тему. Місяць тому вийшов кліп, в якому музикант показав Прип'ять і бої депутатів у Верховній Раді. Це всі новини на цей час. Більше розкаже Ельдар Курцеїтов о 19:30 у наступному випуску «Заман». Будьте з ЕТР. До побачення.